Музей історії міста Коломиї розпочав свою роботу в 1997 році. До того часу там діяла музична школа номер 2. Проте вже тоді виникла нагальна потреба у створенні саме музейного закладу. Тепер там є експозиції історії міста різних періодів із тематичним принципом побудови, розповів нам директор Михайло Арсак. Капітальний ремонт фасаду та внутрішніх залів проводили у 2000 році. Не пощастило підвалам та електропроводці, яка вже тепер не витримує навантаження. Проте в найгіршому стані дах, його треба терміново перекривати, кажуть музейники. Від цього потерпає все приміщення. Приміщення музею історії міста Коломиї – одне із цінних та найдавніших будівель столиці Покуття. Щороку експозиції закладу відвідують тисячі туристів. Лише там можна побачити чи не всю історію нашого краю. Проте тепер виставки під загрозою, приміщення в жахливому стані. Фасад весь обсипається, особливо ліпки, які є теж пам'ятками і цінними, це втрачається. І проблема теж є дуже велика і серйозна, особливо після цьогорічних снігів, хоча проблеми з дахом вже минулий рік проглядалися, але після цьогорічних снігів і тепер дощі були, дах надзвичайно пошкоджений і особливо, в першу чергу, потребує зі всіх об'єктів, це на сьогоднішній день найбільшої помочі потребує музей історії міста, це ремонт даху. Тече дах, нищаться і стіни, це розуміє навіть не спеціаліст. А в музеї є й наш духовний спадок. Його збереження дуже важливе для коломийської громади і особливо для нащадків. Тому що дах протікає, стіни стали мокрі, починає відлущуватися штукатурка. І це дуже велика проблема, бо це також один із кращих наших будинків. Ми дали бюджетні пропозиції на суму 620 тисяч для ремонту даху і реконструкції підвальних приміщень згідно рішення сесії, де мало би розміщуватися музей національно-визвольних змагань. Ну, будемо надіятися, що ці гроші будуть виділені і ми зможемо музей довести до порядку. Це є з фонду розвитку. Ці гроші виділяються по мірі поступлення надходження в цей фонд. Як поступають гроші в фонд, і тоді вони вже розподіляються на ті найважливіші об'єкти, які потребують допомоги. Допомоги потребують майже всі будівлі, які є на балансі відділу культури Коломийської міської ради, каже Уляна Мандрусяк. А це, відповідно, значні капіталовкладення, поки їх немає. Краєзнавці кажуть, через кілька десятків років чимало із них може просто зникнути.